Вітаю, наша рідна Альма-Матер. Це новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І в книгу нашого навчального закладу були записані наступні події. Науковий співробітник відділу організації науково-дослідної роботи у університеті Ірина Дробіт взяла участь у форумі в Брюсселі. Подія зібрала майже 500 спеціалістів у галузі усного та письмового перекладу, представників перекладацьких компаній, викладачів, науковців та бізнес-аналітиків. Робочими мовами форуму, організованого відділом перекладу Європейської комісії, були англійська, німецька та французька. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності представляла Ірина Дробіт, науковий співробітник відділу організації науково-дослідної діяльності. Її доповідь стосувалася впровадження у навчальні плани підготовки перекладачів повного курсу або окремих змістових модулів для розвитку менеджерських навичок, необхідних перекладачам як для роботи в проектах, так і для організації власної професійної діяльності. Команда університету взяла участь у чемпіонаті з горівого спорту Львівщини. Популяризація горівого спорту серед населення, підвищення майстерності спортсменів, пропагування здорового способу життя, виявлення найсильніших кандидатів для підготовки та участі у національних і міжнародних змаганнях – таку мету ставили перед собою організатори чемпіонату. Згідно з результатами змагань, наші спортсмени посіли наступні призові місця. Васюник Сергій – друге місце, Кравчук Богдан – третє місце, Скрипка Андрій – третє місце, Мурга Роман – третє місце, Ковалюк Максим – перше, друге місце. Загалом у заході взяли участь понад 250 спортсменів із Львівської області. Шістнадцятого листопада відбулася міжнародна конференція курсантів та студентів «Культура як феномен людського духу». Є певний символічний знак у тому, що слова «запобігти», «врятувати», «допомогти», які є гаслом Державної служби надзвичайних ситуацій, можна трактувати як завдання також для тих, хто займається проблемами культури. Кого вони цікавлять? Бо допомагати нашій культурі, запобігати її забуттю і руйнуванню, рятувати духовні цінності мусить власне і молоде покоління наших курсантів і студентів, що так чисельно представили тут свої доповіді. Тому ми трактуємо цю конференцію як нашу малу лепту і невеличку цеглину в таку величну будівлю, якою є наша культура. Сьогодні в нашому університеті справді духовне велике свято, тому що ми сподіваємося, що підсилиться в значній мірі сьогодні, як казала Ліна Костенко, гуманітарна аура нашого навчального закладу. Наш письменник і культуролог Валерій Шевчук, відомий своїми фундаментальними працями з проблем української культури, підкреслює – самосвідомість може виховати лише власна культура, яка при вихованні окремих особистостей має створити основу для їхнього духовного життя. Чи не на високій свідомості кожного громадянина України ґрунтується зараз і національна безпека нашої держави, коли культура і мова стають її кордоном? Як бачимо таку думку щодо своєї культури, підтримують іноземні учасники конференції з 9 країн, про що свідчать їхні доповіді. Тому, якщо людська особистість занурена у знаковий світ мови і культури, то ми маємо належно дбати про те, щоб цей світ зберігся, удосконалювався, розвивався, ставав усе барвистішим і багатшим. Усі доповіді розподілено в 8 секцій, які тематично охоплюють найбільш важливі, на нашу думку, проблеми культури сучасного глобалізованого світу, є цікавими для молоді. Інформаційно-комунікаційні технології, етичне та естетичне в культурі, релігія як сфера культури і соціально-психологічні чинники культуротворення, українська культурна національна складова світової цивілізації і соціально-культурний вимір науки – такі головні напрями роботи нашої конференції. У конференції взяло участь близько 147 учасників, а близько 200 надіслали матеріали. Сподіваємося, що сама конференція і її матеріали будуть цікаві усім тим, хто небайдужий до рідної культури і культури інших народів, розуміє її непроминальне значення для буття кожного народу і ціннісно-смислового універсуму, окремої людини, хто й сам дбає про її розвій і поступ. Бути людиною – такий заповідь залишив нам блаженніший Любомир Гусар. А бути людиною без того, щоб розвиватися духовно і зростати в цьому – неможливо. Саме культурні цінності і надбання нашого народу є непристосовною і певною запорукою такого зростання кожного з нас. У нашому університеті 17 листопада на День студента відбулася мистецька феєрія «Казки Шахерезади». Навчально-науковий інститут пожежної та техногенної безпеки спільно з студією акторської майстерності за підтримки Ради курсантського та студентського самоврядування подарували глядачам мить мистецтва протяжністю в вічність.
Зі сцени Центру культури та мистецтв лунали мелодії Сходу та народних українських пісень, уривки з твору Івана Франка «Украдене щастя», поетичні рядки сучасності, танцювальні історії життя і все це з нагоди Всесвітнього дня студента. Освічена та свідома молодь – це окраса і майбутнє нашої держави. Саме такі студенти та курсанти навчаються у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Сімнадцятого листопада у рамках 4-ї міжнародної конференції курсантів і студентів «Культура як феномен людського духу, багатогранність і наукове осмислення» відбувся науковий семінар на тему «Соціальна пам'ять як феномен формування культури в соціальних мережах», який провела Юліана Лавриш, кандидат наук із соціальних комунікацій, викладач кафедри наук медій факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка, релігійний журналіст, редактор інтернет-порталу «Духовна велич Львова». Аналізуючи пам'ять як феномен формування культури, запоруку збереження національної ідентичності та основоположну складову державотворення, що особливо важливо в наш буремний час, коли Україна веде неоголошену війну на сході нашої країни, доповідачка порушила питання смислів та архетипів ланцюга соціальної пам'яті, проаналізувала складові соціальної пам'яті, соціальне несвідоме і культурне насліддя. Сьогодні важливо говорити про проблему соціальної пам'яті, оскільки це важливо для комунікації. Так, отже, я сьогодні буду більше говорити про медіапростір український, про те, як суспільство пам'ятає за допомогою медій. Так, ми власне зосередимо свою більшу увагу на соціальних мережах, як нових таких медіа, прикладів інтернет-журналістики, тобто як ми творимо цей суцільний медіатекст через свою пам'ять. Сьогодні я буду говорити трошки такі теоретичні і практичні речі, і буду також розповідати про працю, наприклад, Пола Конертона, який говорив про те, що суспільства пам'ятають, так? Тобто, що це дуже важливо, через не лише через якісь такі усні передання, але через освітні технології, через, зокрема, технології медій, які ми сьогодні маємо і сьогодні володіємо, важливо пам'ятати про те, що відбувалося, і нести цю пам'ять з покоління в покоління. На сьогодні це всі новини нашого університету. Нехай цей тиждень буде сповнений тільки гарних вражень, та завжди пам'ятайте, вогонь запеклих не пече.